Сірий дощ, мряка та задушливі сльози, які вронив навіть найстійкіший. 9 орденів посмертно, а після – хвилина мовчання. Євгену Марчуку нещодавно виповнилося 27. Режисер за фахом у мирному житті не встиг зняти фільм за своїм сценарієм. Полишив буденні справи, відбув Майдан, далі подався на війну. Став бійцем Айдару. Євген був у найгарячіших точках АТО, але ворожий вбивчий обстріл зустрів його 26 травня поблизу селища Золоте. Тепер орден за вірність присязі отримують мати, батько та двоє братів. Ще коли російські війська не війшли в Україну, то він казав: «Зачистимо Луганськ, освободимо Донецьк, Луганськ, підемо Крим освобождати». Ну, вийшло зовсім не так, як він мечтав. Як він поїхав 2 лютого додому, йому перше в відпуск. Перше бажання було в нього піти до школи і дітям розказати правду, що відбувається на сході. І в кожен клас до всіх діток він зайшов. Криворізькі волонтери самотужки організували нагородження бійців-земляків, які боронять на сході кордони України, але досі не отримали нічого від держави. Це 40-й батальйон, 17-та, 25-та та 93-та бригади. 54 бойців АТО демобілізованих. Нам представили їх к награді. Волонтеры, командиры, с которыми мы как волонтеры общались в зоне АТО, это люди, которые совершили доблестный поступок. Им уже государство должно было вручить орден там, за мужество, за отвагу, но тем не менее как-то то документы потерялись, то еще что-то прошло, то потом, то когда-нибудь. У числі нагороджених Володимир Тонкопрядка із 25-ї повітряно-десантної бригади. У гарячих точках був лікарем, рятував побратимів. Навіть і сам поранений Володимир не полишив поле бою. Було всяке. Тяжелі бої, бою тяжелі були в Ямполі. Ми 2 рази штурмували укрепрайон за сутки, 6 погибших, 23 ранених. Мені закінчили всі препарати. Нагороджував героїв Ілля Лисенко на прізвисько Хотабич. Так його прозвали не за довгу бороду, а за особливу спритність доставляти поранених до найближчої лікарні. Ми в місті входили в Углегорськ. Іменно наша бригада вивозила оттуда всіх ранених. Ми єдині, хто проривались, коли 25-я стояла фактично в мішке, в окруженні під Шахтерськом. Ми єдині, хто проривались і вивозили ранених. Нагороджувати своїх власними орденами волонтери Криворіжжя продовжать. Тепер планують у серпні. Чекають нових демобілізованих. Євлена Михайленко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.